А зараз з нами на відеозв'язку є Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи Запоріжжя. Пане Костянтин, радий бачити вас. Вітаю в нашому етері. Доброго ранку, вітаю вас, вітаю глядачів вашого телеканалу. Мене чутно, видно? Так, ми вас гарно чуємо і гарно бачимо. Давайте відразу до діалогу, так? Отож, ми почули зараз тільки що якусь певну таку коротеньку ситуацію щодо запорізького напрямку взагалі, так? Якщо говорити більш розгорнітіше про те, яка наразі там оперативна ситуація на ранок, чи можете розказати? Да, ну, перш за все, я хотів сказати, що сьогодні річниця загибелі нашого побратима, бійця Легіону Свободи Олексія Лоскота, капітана 1-ї танкової бригади, посмертно удостоєний Героя України, один з перших, хто в 2014 році став на захисті України. Вічна шана, схиляємо голову перед усіми хлопцями, дівчатами, пам'ятаємо. По-друге, да, ситуація дуже складна, є у нас частина громад, які постійно перебувають під артилерійським, мінометним, ракетним обстрілом. Також вчора русня піднімала бойову авіацію в небо, щось там кружляла, провокувала, відповідно тиснула. Якби за день, ну, буває, деякі дні там до 50 військових злочинів фіксують органи національної поліції, з якими ми тісно взаємодіємо в цьому питанні. Ну, приблизно десь так в середньому 30 військових злочинів на день фіксує поліція на території Запорізької області. Це руйнування цивільної промислової інфраструктури транспортної, і також ви знаєте, що на цьому тижні були варварські обстріли населених пунктів. По точкам роздачі гуманітарної допомоги били московські ракети, через що є загиблі і поранені, там близько 15 людей. Ну, я маю на увазі разом там загиблих і поранених. Відповідно, русня використовує все те, що вона робила свого часу в Чернігові на початку війни, коли била по точкам роздачі гуманітарної допомоги по Харкову, по Маріуполю. У них нічого не змінюється. Це бандити, садисти, військові злочинці, які б'ють виключно по цивільному українському населенню. На дане, ну, станом на сьогодні, це населення Запорізької області. Ви зазначили про те, що є ряд громад, які систематично піддаються обстрілам з боку Російської Федерації. Чи триває наразі там евакуація з цих громад? І взагалі, яким чином зараз триває евакуація в цілому із Запоріжжя, із наближених громад до цього міста? Чи охоче люди покидають прифронтову територію? Ну, дивіться, стосовно цих громад, по Оріхівській громаді вже влада відверто і голосно каже, що евакуюйтесь, тому що постійна загроза артилерійських, мінометних і ракетних обстрілів. З інших громад також закликаємо всіх евакуюватися. В деяких громадах, які перебувають на лінії обстрілу, там, ну, залишилося жити там, ну, не більше 10 жителів. По можливості, я ж кажу, що і ми всіх також агітуємо, переконуємо евакуюватися в обласний центр. Да, це дуже складно, да, це проблематично, да, окупанти чинять тиски і створюють штучні перешкоди на блокпостах, зокрема в населеному пункті Васильівка, вчиняють різні провокації, але тим не менше потихеньку евакуаційні колони йдуть. Якщо говорити про рівень руйнувань, так, ми бачимо, що систематично піддаються обстрілам з боку російських окупантів громади. Ви зазначаєте про це зазначає також і багато наших колег, так? І знову ж таки, от рівень руйнувань, який наразі є в Запорізькій області, якщо говорити стосовно там комунікацій, це теплопостачання, водопостачання, електропостачання, чи наразі забезпечена цим область? В тих громадах, які перебувають під контролем окупантів, ситуація ахова і жахлива. Бердянський, Мелітопольський район, перебиті газогони. При цьому росіяни щось там показово під камеру фарбують якісь газові труби. Я не знаю, для кого вони ту показуху роблять. Ситуація з водопостачанням також ускладнена. Зокрема, окупанти вдалися до нового виду терору. Вони періодично вирубають світло та водопостачання на окупованих громадах, зокрема Енергодар, Бердянськ, Мелітополь. Вони просто таким чином залякують людей, тиснуть на них і намагаються посіяти оцю атмосферу страху. Що стосується Запоріжжя і тих громад, які перебувають під контролем української влади, ситуація в житлово-комунальній сфері більш-менш нормальна. Ну, якщо вважати на те, що в Запоріжжі відключена гаряча вода. Якщо торкнемось трішечки от окупованих територій Запорізької області, зокрема Енергодар, там нещодавно була місія МАГАТЕ, вона вже також представила свій звіт, і знаємо про те, що там
члени цієї місії, вони залишаються на Запорізькій атомній електростанції, але тим не менш ми бачили і певні обстріли вже після відвідин місії МАГАТЕ. Чи є у вас інформація, яка наразі ситуація у Енергодарі, чи відбуваються там якісь певні артилерійські або ж мінометні обстріли цього міста? Постійно відбувається. Росіяни дуже розлючені, вони не задоволені результатами візиту, вони не змогли створити там якусь картинку лягушачого спокою і миротворення, вони не змогли переламати місію МАГАТЕ. Відповідно, періодично вони продовжують обстріли промислового майданчика та житлової інфраструктури атомної станції. Якщо в цілому говорити про динаміку фронту, ми, зокрема, вчора бачили про те, як Збройні сили України вже підняли український стяг над містом Балаклія Харківської області, так, і знову ж таки знаємо про те, що активні йдуть контрнаступальні дії як на Харківському напрямку, так і на Південному напрямку. І багато експертів, до речі, зазначають про те, що відбувається наразі перекидання російських військових із Запорізького напрямку на Харківський напрямок. Чи помітно це насправді по тим справам, які йдуть на фронті? Ну, в Запорізькій області ситуація динамічна, так, без подробиць можу сказати, є певні успіхи у Збройних сил України, Сил безпеки та оборони, там підрозділів Нацгвардії, Сил спеціальних операцій, наших хлопців з Легіону Свободи, якби по деяким напрямкам вдається ворога трошки посунути, в деяких головний удар зараз робиться на те, щоб зірвати оцей російський лягушачий псевдореферендум для того, щоб максимально перешкодити окупантам просування по території Запорізької області. Я ж кажу, ситуація дуже складна, бувають такі бої, дуже серйозні в деяких громадах, але в цілому ситуація контрольована. Ми бачимо також, що і у Бердянську, і у Мелітополі активно працює партизанський рух. Це і підриви складів окупантів, і підриви зрадників, і так само була новина про те, що підірвали будинок зрадника, одного з колаборантів Руського міра. Чи є у вас інформація про активність партизанів і чого ще очікувати від них, зокрема? Дуже класно працюють партизани в Токмак, Енергодар, Мелітополь, Бердянськ, Кам'янка. Взаємодії з різними підрозділами, да, дійсно підривають окупантів, вчинять тиск на них, замахи вже, особливо це в Бердянську, підірвали замначальника ОТО їхнього російського ГАІ, підірвали коменданта, він без ног залишився, ну, у нього і так голови не було, а так ще, ну, я маю на увазі розуму, що він поперся сюди, і зараз відірвало йому ноги, відповідно, да, чинять тиск на представників окупаційної колабораціоністської адміністрації. Все це робиться з метою максимально знешкодити їх і завдати їм якомога більшого урону. Якщо говорити про гуманітарну ситуацію, зокрема, так, чи забезпечені усім необхідним там і мешканці Запорізької області, і, зокрема, військові, які там наразі перебуваються, це, зокрема, і продукти, і медикаменти, так, і питна вода, технічна вода? Ну, стосовно тих переселенців, які приїжджають в місто Запоріжжя, працює низка гуманітарних хабів, логістичних, там надається їм вся допомога, буває так, і нас туди залучають по роботі з ветеранами війни, сім'ями, родинами військовослужбовців, багато ми працювали з родинами хлопців, які, на жаль, опинилися в полоні під час захисту України, якби з цим більш-менш все нормально. Стосовно матеріально-технічного забезпечення підрозділів, да, є багато питань там специфічних, я не буду їх озвучувати. Проблема – це, ну, забезпечення, що ми вже війшли в осінньо-зимовий період, відповідно, такі от потреби, які у хлопців зараз виникають, пов'язані з тим, що буде вже холодна погода, дощова, якби, але ще я ж кажу, та й волонтери багато допомагають, але й багато запитань до деяких командирів підрозділів, там, де служать наші хлопці з Легіону Свободи, вони показували умови свого перебування. Розумієте, коли немає елементарно спальних мішків, і вони змушені в пакетах для будівельного сміття ночувати і перебувати в дощову погоду, знаєте, це ганьба такому командиру, який допустив такі побутові умови для своїх хлопців, які реально там на пекельних ділянках Запорізького фронту перебувати. Ми відповідну інформацію будемо передавати в контролюючі органи, щоб з такими горе-командірами розбиралися.
Пане Костянтине, 1 вересня також розпочався новий навчальний рік. Розкажіть про те, як він проходить і безпосередньо на частині області, яка підконтрольна Збройним силам України, і так само і на окупованій частині Запорізької області. Приїжджі, значить, ситуація така. Заклади середньої освіти, я маю на увазі школи, дистанційне навчання. Заклади вищої освіти кожен там вирішує для себе. З тих, які ми моніторили, там і дистанційне навчання, і різні форми там змішано, в тому числі навчання. На окупованих територіях ситуація дуже складна. Окупанти під дулом автоматів в деяких громадах заганяють дітвору навчатися. На 1 вересня влаштували свій цей там політично путінський єдиноросовський дурдом, понатягували своїх прапорів, змусили дітей з ними фотографуватися. Завезли вони майже 70 тисяч московських підручників до шкіл Запорізької області, повністю зґвалтували, перекрутили навчальну програму, зробили її чисто пропагандистською, але не змогли вони набрати повний штат вчителів, доводиться їм там і різних фріків там набирати в заклади освіти, завозити з окупованого Криму, з прикордонних областей вчителів. Ну, якби це не освітній процес, а в деяких громадах ситуація взагалі така. На першому поверсі навчається дітвора, а на другому розмістилися казарми російських військових чи нацгвардійців. Пане Костянтин, дякую вам за те, що доєдналися, дякую вам за оперативну ситуацію безпосередньо із Запоріжжя. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи Запоріжжя. Дякую ще раз, що доєдналися. Слава Україні! І вам дякую. Ми переможемо. Обов'язково. Перемога, тільки перемога буде у цій війні для українського народу, друзі, і в це потрібно вірити, і це потрібно розуміти, що це відбудеться, але це має відбутися тільки за однієї умови, коли ми знищимо, фізично знищимо усіх окупантів, які прийшли на нашу землю.